На саміті НАТО в червні говоритимуть про шлях України до членства в Альянсі. Про це заявив президент Польщі Анджей Дуда після зустрічі з українським президентом. Володимир Зеленський у Варшаві взяв участь у святкуванні 230-річчя ухвалення Конституції Речі Посполитої. До церемонії долучились і лідери Балтійських держав – Латвії, Литви та Естонії. Президенти говорили про необхідність співпраці на тлі російської агресії, а також підписали декларацію про необхідність боронити спільні цінності свободи та солідарності. А президент Польщі наголосив, що безпека України – це безпека всього регіону. Po pierwsze, kwestia bezpieczeństwa Ukrainy jako takiego, a w związku По-перше, це питання безпеки України, а відтак і безпеки всієї Центральної Європи. А по-друге, це питання також формальної вказівки Україні шляху, яким вона має йти в напрямку членства в Атлантичному Союзі. Дорожньої карти для цього членства, яке зараз має фундаментальне значення і за яке Україна бореться. w tej chwili jest sprawą fundamentalną i o którą Ukraina w tej chwili walczy. Президент Дуда також візьме участь в установчому саміті Кримської платформи 23 серпня. Він прийняв запрошення президента Зеленського. Глава держави підкреслив, що очікує друзів України, щоб обговорити звільнення окупованого півострова. І я дуже його чекаю з його першої леді, з пані Агатою. Чекаю на першому саміті Кримська платформа у дні 30-річчя нашої незалежності України. І для нас також це буде дуже важливо, тому що це буде такий перший важливий саміт, де будуть наші тільки друзі, наші партнери, саміт, який пов'язаний саме з деокупацією українського півострову Крим.